Дороги ще повністю не відремонтовані, як треба. Фасади не пофарбовані, але це не заважає посадовцям Білгород-Дністровського готуватися до відкриття турсезону. Запланували цей захід на 11 травня. Цього ж дня співробітники КП «Карман Туринвест» мають презентувати і туристичний маршрут. Тут буде асоціація туризму України, Одеська область, дуже багато туристичних операторів. І будуть представлятися бази відпочинку, які знаходяться в Затокі, в Сергіївці, туристичні компанії, буде представлений туристичний маршрут. Також буде представлено, якщо ви слышали, наш античний гарантійщий Тіра, який знаходиться рядом з крепостю. Це також нова локація, над якою ми зараз працюємо. Античне місто Тіра готують до сезону, а ось якщо спуститись до першого причалу, там, де відкривається мальовничий краєвид на керман та фортецю, відчутних змін поки що непомітно. Сюди місцеві посадовці запросили одну з найбільших компаній країни – «Нібулон». Чекають на відповідь. Приїжджали вже спеціалісти і технічні спеціалісти, які слідували повністю і просчитували стоїмость маршрута і всіх локацій для того, щоб зробити сообщення Одеса, Затока, Овідіопольський район, можливо, і Білгород-Дністровська крепость. Тому що у нас є там якраз територія комунального причалу, яка дозволяє нам як можна швидше, без Міністерства інфраструктури, вирішити вопрос цього прямого морського сообщення. Всі те технічні моменти, які ми змогли предоставити для компанії «Нібулон», їх удовлетворили, і вони зараз просчитують маршрут. Довгий час не задіяні були й інші причали в Акермані, доки за них не взялися місцеві підприємці. Вони мають до відкриття туристичного сезону презентувати свої послуги, каже Євгенія Волинець. Вони там роблять школу юного яхтсмена і так далі. Це буде, скоріше всього, сообщення на цей сезон із Затоки в Білгород-Дністровській крепості. Окрім цього, білгород-дністровська влада не втрачає надії взяти участь у програмі «Україна, Румунія, трансгранична». Написали проект, який треба подати до початку травня, згоду на участь, якому мали дати депутати на минулій сесії. Ми вибрали для себе пріоритет культуру, тому що у нас дійсно є культурне наслідя, яке хотілося б зберегти, і нам є чим займатися. А також я хотіла цей пріоритет все-таки чуть-чуть переплести с туризмом, для того, чтобы у нас была дополнительная локация для привлечения туристов. И мы сделали уже там, из Одессы приезжала компания, помогала нам. Мы выбрали очень интересное место для размещения локации, такой будет как прозрачный музей, экспозиция такая, макетов крепостей периода Штефана Великого. Это те крепости, которые находятся на территории Румынии, на территории Украины и на территории Молдавии. Вот это один из основных моментов, который мы хотели вот по нашей части проекта подать. Взагалі, за програмою «Україна, Румунія, трансгранична» передбачається фінансування у сумі 60 мільйонів євро, подає свої проекти і Ізмаїл, каже Євгенія Волинець. А ось, чи пощастить Білгород-Дністровському, питання відкрите. Ну, я верю, что я сделаю все возможное для того, чтобы все равно нас туда приняли. Когда мы реализуем один проект грантовый и правильно его сможем реализовать, и потом аудиторы правильно его провести аудит, за него отчитаться, тогда уже будут любые грантовые средства идти по накатанной. Тетяна Карпенко, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.